Вже 3 місяці Миколаївський зоопарк приймає тварин від миколаївців, які змушені виїхати з міста, розповів кореспондентам Суспільного директор закладу Володимир Топчий. Трапляються і екзотичні види. Ми одразу відкликнулись на просьби. Єдине, кого ми не беремо, це кошик і собак. Тому що нам негде тримати. Кошек у нас і так вистачає на території зоопарка, наші крисолови. Вот, а собак негде держать. Ну а всяких там присмыкающихся хамелеонов, ящериц, змей, птицу, попугаев, хамелеонов, хомячков, шиншилл, куниц, хорьков. Это мы принимаем, люди отдают, дети плачут. Мы приедем, мы заберем. Я говорю, конечно, приедете, заберете. Собак і котів легше вивезти із собою за кордон, говорить ветеринарна лікарка зоопарку Анна Гончарова. Бо необхідні щеплення цих тварин наші земляки звикли робити і отримувати відповідні документи. З птахами все набагато складніше. Потрібно робити довготривалі дослідження, оформлення документів. Це не дуже в нас якось прийнято обробляти тварин, вакцинувати домашніх птахів. Тому здебільшого птахів переносять люди сюди, до зоопарку, для того, щоб їм зберегти життя. Щоб бути спокійними, що вони не загинуть не голодною смертю, не вилітять десь на двір, оскільки це здебільшого папушки, вони не зможуть призвичаїтись до нас у зимовий період, тому вони перебувають на карантині у нас. Місяць тому з села Посад Покровське, що є поруч з лінією фронту, привезли 2 поні. Потім прийшла хазяйка цих поні, там трагедія произошла, був сильно ранений хазяїн, він зараз в лікарні. Вот. Мы забрать не можем, нам некуда забирать, дом разбомбили. Пусть они пока поживут у вас. Ну вот они сейчас у нас живут на карантине отдельно. Придет время, конечно, мы вернем этих коней. Прийняті від миколаївців тварини перебувають на карантині. 2 орланів привезли волонтери разом зі співробітниками поліції. Жіночка гуляла собі, будучи сусідкою, почула звуки, незвичайні звуки з будівлі. Викликала міліцію. З міліцією вони зайшли в цю будівлю, виламали двері, знайшли напівзруйноване приміщення а-ля сарай, вибиті двері, вікна, шибки. Була мертва собака на підлозі, можливо, в якості їжі залишили цим птахам. 18 липня небайдужі миколаївці привезли для порятунку чайку, яка постраждала від наслідків людської життєдіяльності. Чайка дуже в слабкому стані, вона це молода пташка цього року, в неї лапи ще не окрасились, вид називається мартин. Звичайний, вона в жировому нальоті, скоріш за все, потрапила під якийсь мазут або машинне мастило, або щось невідомого походження з жирною плівкою. Цю пташку треба відмити миючими засобами. Серед екзотичних тварин, яких передали зоопарку містяни, – хамелеони та інші рептилії. Вони перебувають поруч із давніми мешканцями тераріуму. Побачити всіх їх миколаївці та гості міста можуть у суботу і неділю. З кінця червня зоопарк знову відкрився для відвідувачів по вихідних. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.